Отже, за минулий тиждень в нас захворіло всього 89 322 людини. Я вам хочу повідомити, що починаючи з кінця серпня, вперше ми отримали зменшення кількості захворівших в порівнянні з позаминулим тижнем. Якщо на позаминулому тижні, тобто з 23 по 29 листопада, в нас було 96 936 захворівших, то зараз за тиждень з 30 листопада по 6 грудня у нас 89 322 захворівших. Тобто майже на 7,5 тисяч менше кількість захворівших, яка була, яка захворіла, зафіксували ми захворюваність на COVID-19. Окрім того, ну зараз зрозуміло, відразу почнуть говорити експерти, що так звані експерти, що то, що там відбувається з тестуванням. Кількість тестувань в нас 279 тисяч, це майже така ж сама кількість, як була на поза минулому тижні. Але є ще один показник, який теж для нас надважливий, тобто ну, практично це один із основних показників, на яких ми орієнтуємося, це кількість госпіталізованих осіб. Отже, на минулому тижні в нас було госпіталізовано 10 100 осіб. На відміну від позаминулого тижня, де було госпіталізовано 11 606 осіб. Тобто на 1,5 тисячі менше людей, менше пацієнтів було госпіталізовано в нашій лікарні з підтвердженим діагнозом або з підозрою на коронавірусну хворобу. І також ми отримали вперше за весь час, починаючи з серпня, коли в нас є позитивна динаміка, яку ми отримали, спостерігаючи за захворюваністю на COVID-19. Ми отримали зменшення динаміки, тобто ми збили цю ураганну хвилю розповсюдження коронавірусної хвороби, і навіть ми отримали позитивну динаміку по кількості захворівших, тобто кількість захворівших стала менше, ніж вона була на позаминулому тижні. Отже, це ще одне підтвердження того, і користуючись в тому числі цією інформацією, звертаюся до вас, шановні українці, ретельно дотримуйтесь, будь ласка, всіх рекомендацій, які дає Міністерство охорони здоров'я, всіх правил, які в нас встановлені в нашій країні. Ця маска, як вона точно захищає. Дуже важливо, щоб ви її користувалися правильно. Правильно це, коли ви закриваєте і нос, і рот, а не тримаєте на підборідді або ще якось. Правильне користування маскою – це коли ви її користуєтесь в будь-яких громадських місцях. Коли ви заходите в магазин, будь-яку будівлю, до себе додому, заходите в ліфт, обов'язково одягніть маску. Це точно знижує ризик інфікування коронавірусної хвороби. Також уникайте будь-якого масового скупчення людей. Просто уникайте, дотримуйтесь цієї дистанції 1,5 метра. І все це потім відображається на тих цифрах, які бачимо. Що таке 7,5 тисяч людей менше захворівших, ніж було? Ну це, якщо подивитися, наприклад, на такі показники, як відсоток літальності, а він в нашій країні складає 1,7%, то ми можемо сказати, що в нас залишились живі, тобто люди, яких не забрав COVID, більше 100 людей. Мені здається, що це надважливий показник, коли ми зберегли життя більше ніж 100 людям і просто зробили це за тиждень. Отже, дотримуйтесь всіх правил, які встановлені в нашій країні. Вони направлені на одне – на збереження вашого здоров'я, на збереження вашого життя.